Єднуємо скайпом з бійця Маркіян Лопачак, секретар Львівської міської ради, старший лейтенант Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Маркіяне. Слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Цікаво від вас почути, ну і хотіли б дізнатися з того, що можна знати, яка ситуація зараз на фронті, де ви перебуваєте, що ви спостерігаєте, що важливо зараз українцям чути і розуміти, чим вони можуть бути корисні, якщо вони залишаються тут, в тилу? Ну, ситуація на фронті стабільно важка, можна сказати, що важка, але контрольована, тобто ми далі спостерігаємо безглузді масовані штурми росіян, які буквально по всьому напрямку намагаються закидати трупами своїх солдатів всю лінію фронту. На щастя, їм цього не вдається, це коштує багато зусиль, але тим не менше ми, скажімо, не маємо якихось там значних просувань росіян цій фактично лінії фронту. Після Авдіївських подій вдалося плюс-мінус стабілізувати. Ну, не менше, ситуація надалі є досить важка. Пане Маркіяне, от важливо від вас також дізнатися, почути, яка зараз ситуація з озброєнням, яка ситуація зі снарядами? Ми читаємо інформацію про те, що начебто вже чехи знайшли, знайшли і кошти, і снаряди знайшли. Є інформація, що десь нам Болгарія допомагає з снарядами радянського калібру 152-122. От наскільки зараз відчувається нестача? Чи не відчувається вона взагалі? Ну, давайте ми питання стачі і нестачі снарядів і боєприпасів залишимо в тій темі таку інтрижку і будемо чекати все ж таки офіційних повідомлень нашого генерального штабу і командування військового, тому що є речі, про які, ну, я думаю, що не варто публічно їх обговорювати. Я можу сказати, що якщо порівнювати нас з нашим ворогом, звичайно, той вал металу, вогняний вал, який він намагається використовувати, звичайно, що не завжди нам вдається відповідати такою кількістю, але за рахунок того, що ми знаходимося на своїй землі, за рахунок того, що ми намагаємося більш влучно працювати, нам вдається якби конкурувати з ними і давати належну відповідь. Чи відчутно брак людей, брак кадрів на фронті? Кого треба? Не можна однозначно сказати, що потрібно там, от, скажімо, там потрібні тільки піхотинці, чи потрібні там великі і здорові, там, скажімо, і інші, там, скажімо, з менш фізичними можливостями, там люди не потрібні. Тобто військові зараз війна настільки динамічна, настільки технологічна, що потрібні люди абсолютно всіх фахів. Той ж самий водій, який може працювати, той ж самий айтішник, який може працювати за моніторами, фізично розвинений молодий хлопець, який може працювати піхотинцем, артилеристом, люди, які можуть працювати в ППО, які можуть працювати інструкторами в навчальних центрах і так далі, там ФПВшники. Тобто не можна сказати, що, скажімо, бракує якоїсь однієї категорії. У нас іде виснажлива війна вже триває третій рік. Це потрібно розуміти. Люди втрачаються, на жаль, люди є і поранені, і постійно потрібно це компенсовувати. Ну, вже колись, я не знаю, чи в цій студії, чи ні, ми проговорювали цей момент, що зрив мобілізації в першу чергу вигідний росіянам. Тобто ці всі масовані істерики, там так діє ТЦК чи не так діє ТЦК. У нас вал експертів, які має бути законодавство мобілізаційне, там чи таке, чи сяке. У нас на третій рік війни, замість того, щоб швидко прийняти закон про мобілізацію, вирішити ці проблеми, тому що вони однозначно, що є, і вони завжди є проблеми з мобілізацією. У нас депутати Верховної Ради ні до чого іншого кращого не додумались, ніж зробити що? Зареєстрували 4000 поправок і вже 3 місяці товчуть воду в ступі і намагаються сподобатися абсолютно всім. Таке враження, що починається передвиборча кампанія. Замість того, щоб максимально швидко провести мобілізацію, не робити оцих шоу, оцих обговорень якихось і вирішити питання. Ми
фактично, який вже четвертий місяць спостерігаємо, ці всі дискусії, дуже багато експертів з'явилося у нас в мобілізаційному законодавстві. Знаєте, вже колись говорили, що раніше у нас ці експерти дуже сильно коментували свинячий грип, потім пандемію, перед тим там різноманітні економічні кризи, потім там всі у нас там в політиці під час виборчих кампаній з'являється. Тепер у нас є абсолютно експерти в війні, проведення мобілізації, застосування озброєння і так далі. Маркен, ви зачепили політичну ситуацію, так? І таке наступне питання військово-політичне, скажімо так. Якщо, ну, знову ж таки, ми тут вже в нашому ефірі десь навіть домовилися, що там звертати увагу на західну, на західні медіа треба дуже обережно, м'яко кажучи, але тим не менше, все одно ми цю риторику десь вона відчувається, що можливо нас можуть підштовхувати до якихось перемовин. Очевидно, що перемовини з Російською Федерацією – це така константа, дуже, я так дуже дипломатично висловлюся, дуже хитка і неправдоподібна. Але тим не менше, як ви гадаєте, який загалом може бути план і як нас можуть до нього схиляти стосовно перемовин з Російською Федерацією? Ну, дивіться, в теорії, звичайно, що перемовини зараз, напевно, на найбільш вигідні безпосередньо Російській Федерації. Якщо говорити про перемовини на теперішній момент, тобто це однозначно будуть перемовини не на умовах України. Однозначно, що щоб перемовини, ну, в теорії, які би ми хотіли, перемовини, це, грубо говорячи, договір про капітуляцію Російської Федерації, ми повинні зрозуміти, що з таким сусідом, з яким, якщо подивитися в історію стосунки наших там останніх там кількох століть, та минулого століття, зокрема, ми бачимо постійні військову агресію зі сторони Російської Федерації, сторону нашої країни. Тому ми повинні, ну, найкраще це би було, звичайно, повний тотальний військовий розгром і неможливість Російської Федерації нести загрозу нашій країні і іншим нашим цивілізованим партнерам. З іншого боку, ми зараз, ну, можемо прогнозувати, що частина західних політиків, які чи втомилися, чи їх попросили говорити, що вони втомилися, чи це є цільова гра зі сторони Російської Федерації, тому що вони теж мають бажання завершувати війну лише на своїх правилах і на тих умовах, які вони хочуть, які вони, на щастя, поки що не досягнули. Тому потрібно розуміти, що треба сподіватися і орієнтуватися на розумну частину західного суспільства, яка зараз, в принципі, тотально переважає, яка розуміє, що на даний момент жодних договорів з Російською Федерацією підписувати не можна. Ну, вибачте, пане, приховували журналісти, за 10 років війни Російська Федерація порушила більше 400 різноманітних договорів міжнародних. І, ну, зараз говорити про якийсь там черговий, ну, я би, ну, не сподівався і зараз би цих речей, якби, ну, намагався уникати навіть медійному простору.